За словами губернатора Сумщини, діяльність інспекції у Сумській області гальмує роботу будівельної галузі. Замість того, щоб згодити більше житла, у тому числі за державними програмами, підприємці відволікаються на постійні перевірки. Тож обласна колегія вирішила, що більше не хоче бачити на посаді заступника начальника установи Петра Кондрова. І сьогодні по Гаску дуже багато було скарг. Це за 3 місяці. Це серпень, вересень, жовтень. Сьогодні накал такий, що треба когось відправляти. Ми прийняли своє рішення. 100% підготувати документи сьогодні, хто там заступник, який відповідає за цю діяльність. До побачення. Поки що залишається на своїй посаді начальник інспекції Сергій Бульдович, але він отримає догану. Нагадаємо, на попередньому засіданні колегії через невиконання службових обов'язків було ініційоване звільнення директора обласного центру екстреної медичної допомоги Миколи Руденка.